ТОП-10 винаходів, які українці подарували світові. Українці – одна з найрозумніших і найталановитіших націй світу. Протягом історії саме українські вчені неодноразово шокували іноземних колег своїми винаходами. І цей перелік є тому доказом. Гелікоптер. Винахідником гелікоптеру є київський авіаконструктор, який емігрував до США – Ігор Сікорський. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальними на даху і вертикальними на хвості. Перший вертоліт VC-300 піднявся в небо в 1939 році. Пізніше на його основі VC-300 був створений перший у світі вертоліт «Амфібія» на поплавковому шасі, який міг літати з води і сідати на суші. Рукавичка Enable Talk для людей з обмеженими можливостями. Рукавичка призначена для перекладу мови жестів в слова. Пристрій для людей з обмеженими можливостями слуху та мовлення розробили українські студенти. Він виглядає як дві рукавички, оснащені датчиками, які відстежують положення рук і передають дані на мобільний пристрій. Безкровний аналіз крові. Харківський вчений Анатолій Малихін придумав, як зробити аналіз крові безкровним. Він створив прилад, 5 датчиків якого прикріплюються на певні ділянки тіла людини, після чого на екран комп'ютера виводяться 131 показник здоров'я. Прилад активно використовується медиками в Китаї, Саудівській Аравії, Німеччині, Єгипті та Мексиці. Поштовий індекс. У 1932 році в Харкові була створена унікальна система маркування листів. Спочатку в ній використовували цифри від 1 до 10, а пізніше формат змінився на число, буква, число. З початком Другої світової війни цю систему індексації скасували, однак пізніше продовжили використовувати в багатьох країнах світу. Рідкий струменевий скальпель. Наукові співробітники Аерокосмічного інституту та Національного авіаційного університету створили рідкий струменевий скальпель, який не пошкоджує судинну систему при проведенні операцій на внутрішніх органах людини. Високий тиск при роботі апарату дозволяє видаляти нем'язи від тканини з мінімальною крововтратою. Скальпель не має аналогів на Заході і є інструментом багаторазового використання. Годинник-глюкометр для діабетиків. Вчений з Закарпаття Петро Бобонич винайшов глюкометр у вигляді наручного годинника. З його допомогою діабетики можуть дізнаватися рівень цукру в крові в будь-який момент. Для цього не потрібно здавати кров. Екологічно чисте паливо. Інженер із Славутича Володимир Мельников сконструював машину, яка перетворює відходи деревини в паливні брикети. Піч під надвисоким тиском розігріває тирсу до 300 градусів, внаслідок чого утворюється рослинний клей. Далі працює прес, який стискає масу силою 200 тонн на квадратний сантиметр. В результаті виходить паливний брикет, схожий на антрацит. Опріснення морської води. Технологію опріснення морської води для пиття розробив професор Одеської державної академії холоду Леонард Смирнов. Заморожена особливим чином морська вода перетворюється в кристали, з поверхні яких можна видалити солі, шкідливі речовини, а також важкі ізотопи водню, які негативно впливають на гени і нервову систему людини. Зварювання живих тканин. Ідея зварювання живих тканин з'явилася серед вчених Інституту електрозварювання імені Євгена Патона. Ще у 1993 році під керівництвом Бориса Патона, сина винахідника різних методів електрозварювання, були проведені експерименти, які довели можливість отримання зварного з'єднання різних м'яких тканин тварин способом біополярної коагуляції. Вимірювач швидкості автомобіля у момент ДТП. Оригінальний пристрій для визначення швидкості автомобіля в момент аварії розробив вінницький вчений Віталій Огороднюков. За словами професора, пристрій обчислює швидкість по залишковій деформації автомобіля. Це набагато точніше, ніж визначати його з гальмівного шляху. Винахід Огороднікова зацікавив китайських підприємців, і вони підписали угоду про співпрацю з Вінницьким національним технічним університетом на 100 тисяч доларів. Високоточна зброя для наших героїв. Українські волонтери, які допомагають військовослужбовцям, зібрали пристрій для спостереження. Щоб вистрілити бійцям, тепер не потрібно визирати з окопів. Прилад складається з камери з 36-кратним зумом, двох акумуляторів, Wi-Fi-моста і ноутбука. Дальність ідентифікації руху – до 1,5 кілометра, дальність стійкої ідентифікації цілі – до 800 метрів. 10 таких приладів свого часу були встановлені для кіборгів у Донецькому аеропорту.
І хоч на втілення у життя усіх цих ідей потрібно багато фінансів, ми впевнені, українці ще не раз заявлять про себе світові.